В останні місяці до нас час від часу зверталися славутичани, які мають діагноз цукровий діабет і життя яких залежить від інсуліну. Зокрема, нарікали на перебої пільгового забезпечення ліками. На позачерговому засіданні сесії ще в травні депутат Майя Руденко озвучила звернення від громадян з проханням вирішити цю проблему, а міський голова дав роз'яснення, чому так сталося, що ситуація стає критичною. На жаль, через політичні дрязги і переформатування обласної ради вони до цього часу не спромоглись прийняти розподіл субвенцій. То звертайтеся, шановні депутати, до своїх колег в обласних радах. Хай припинуть чваритись між собою за крісла, а приймуть такі необхідні програми для людей, щоб люди отримали інсулін. Тому дуже прошу всі політичні сили активізуватись, об'єднатись, кожен по своїй комунікації попрацювати з депутатами, щоб вони припинили знущатись над людьми. На сьогодні питання вирішено. Проте не виключено, що найближчим часом ситуація може повторитися. Фінансування хворих на цукровий діабет та нецукровий діабет здійснюється за кошти держави. На перше півріччя 2021 року ми отримали 311 тисяч 300 гривень. Тобто це на 74% було забезпечено коштами держави хворих на препарат інсуліну та десмопресину для нецукрового діабету. І відповідно ці кошти в травні місяці вони закінчились. Да? Тобто пацієнтам, які отримують інсулін, було запропоновано, вони купують за власні кошти і потім через місцевий бюджет по програмі «Турбота» відшкодовують. Але дійсно це незручно, але як з цієї ситуації можна знайти вихід? Вихід, на жаль, такий. На сьогоднішній день ми отримали 52 тисячі від держави коштів. І я так реально розумію, що кінець червня і якийсь там початок липня фінансування буде і препарати інсуліну пацієнти отримають. Але за інформацією Національної служби здоров'я, у нас сьогодні йде підготовка до того, що фінансування аптечних закладів на закупівлю препаратів інсуліну буде відбуватися через Національну службу здоров'я України. Тобто напряму. Ті пацієнти, які отримують доступні ліки, вони зрозуміють цей алгоритм дії. Тобто пацієнт звертається до лікаря, в даному випадку це до ендокринолога, отримує електронний рецепт, іде в той аптечний заклад, який підписав договір з Національною службою здоров'я і отримує інсулін там безкоштовно або з якимось відшкодуванням. Очікуємо офіційної інформації. І я так реально розумію, що, мабуть, друга половина цього року будемо вже працювати за такою системою. Наразі сьогодні отримано ці 52 тисячі, тому звертайтесь до лікаря, отримуйте рецепти і також ліки. Вибачаємося за ті зручності, які на сьогодні є. Згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожна десята людина в світі хворіє на цукровий діабет. Щороку хвороба забирає більше мільйона життів в усьому світі, в їх числі і ті, хто не зміг вчасно отримати таку життєво необхідну дозу інсуліну. Саме тому так важливо, аби держава вчасно забезпечувала хворих необхідними ліками.